Зараз поговоримо з Тарасом Качкою, заступником міністра економіки України. У нас накопичилось багато запитань, зокрема, пов'язаних з тим, як економіка буде реагувати на те, що не надходитимуть, зокрема, надходження від того, що у нас є головною такою статтею імпорту, це українська сільськогосподарська продукція. Тому зараз, пане Тарасе, доброго ранку. Вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Ми неодноразово розповідали останні тижні про ситуацію з експортом української агропродукції, зокрема те, що наші найближчі територіальні партнери, східноєвропейці, були змушені накласти ембарго на нашу агропродукцію. Її стало забагато на їхньому місцевому ринку, через це почали страждати місцеві виробники. Ну і, власне, ембарго було накладено щонайменше до 30 червня. Але от, зокрема, поляки, наші найближчі сусіди, піднімають таке запитання, щоб європейці ухвалили рішення, щоб продукція, яка вже потрапила на територію Європейського Союзу, розподілялася рівномірно між всіма країнами, а не осідала, наприклад, у найближчій Польщі. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі це такий дієвий механізм для Євросоюзу, і наскільки реально, щоб така постанова була ухвалена, щоб нам, зокрема, допомогти розблокувати експорт нашої агропродукції? Дякую. Ну, на жаль, я думаю, що така позиція, вона сформована тим, що наші польські колеги дуже активно коментують їхні ідеї в ефірі. Ми якось намагаємось все ж таки працювати так, щоб залагодити і вирішити проблему, тому не коментуємо всі ідеї, які обговорюються. Ситуація виглядає таким чином, що Польща, на жаль, перестаралася в своїх заборонах, і більшість цих заборон є необґрунтованими, більше того, незаконними, як з точки зору польського права, так і з точки зору порушення зобов'язань перед Україною. І тому ми разом спільно з Європейською комісією намагаємось врегулювати цю ситуацію, тому що рішення по цих питаннях має приймати Брюссель, а не Варшава, і Варшава це знає. І тому зараз іде обговорення того, що Польща має скасувати заборону. Натомість Європейський Союз, як супер надзвичайний і дуже неприємний крок, обмежить ввезення суто зернових, пшениці, кукурузи, ріпаку і соняшникового насіння до Польщі до 30 червня. І це максимум, що може обмежуватись. І то, насправді, на сьогоднішній день підстав для таких обмежень немає. Тому, на жаль, польська сторона більше робить шкоди як своїм фермерам, так і українцям. Але сподіваюся, що найближчі дні ми це питання врегулюємо, тому що проблема, якщо і була, вона була в січні-лютому. На сьогоднішній день внутрішній ринок Польщі вже розморожений, але польські фермери, маючи клієнтів, не продають свою продукцію, тому що чекають обіцяних від польського уряду доплат, і Європейська комісія готова допомогти полякам в обмін на те, що вони скасують свою незаконну заборону. Так виглядає ситуація. Ця ситуація є шкідлива для України, тому що ви бачите, що Російська Федерація моментально цим скористалася. Ми бачимо заяви, які йдуть по зерновому коридору з боку Російської Федерації. Очевидно, що це одна з причин, це те, що Росія спостерігає за тими розмовами, які відбуваються між нами і сусідніми країнами, і тому нам конче потрібно в найближчі дні знайти рішення. Ми це рішення виробили завдяки зусиллям усіх української сторони, Європейського Союзу, Брюсселю і активного діалогу з Польщею і іншими країнами, які говорять про обмеження. Це рішення на столі, залишилось лише довести це все до кінця, щоб це було прийнятно для Республіки Польща. І я думаю, що це не питання якихось додаткових поступок, це питання з'ясування реальної ситуації на ринку Польщі. Вона далеко не така погана, як вони пояснюють для медіа. Там більше правого популізму, справді є антиукраїнські сили в польському правому політикумі, які, власне, підбурюють польських фермерів до протестів, але це політика, не економіка. Ми про це постійно наголошуємо і вважаємо, що насправді жодних проблем для польської економіки українська аграрна ринка не створює. Навпаки, ми бачимо, що завдяки доступу до дешевої української продукції
польське тваринництво заробило, і минулого року Польща збільшила експорт своєї аграрної продукції на 15 мільярдів. Але це їхні гроші, нам головне довести, і в нас є насправді підтримка усіх інших держав-членів Європейського Союзу в тому, що вільна торгівля аграрною продукцією з Україною – це те, що треба всій Європі, адже це продовольча безпека. Ви знаєте, що в окремих регіонах Європи посуха, і їм справді потрібне наше зерно. Про це йде мова на сьогодні. Пане Тарасе, от одна з причин, чому ринок перенаситився українським зерном, зокрема і польський ринок, через що там у нас виникли проблеми з експортом, це те, що ми змушені транспортувати саме такими залізничними шляхами, тому що у нас обмежені зараз наші шляхи транспортування, зокрема, морем. І от що стосується зернового коридору, то постійно ми зараз чуємо якісь маніпуляції, погрози з боку Російської Федерації взагалі покласти цьому зерновому коридору край, зокрема, після чуток або таких попередніх розмов, що як один із етапів санкцій від Європейського Союзу може бути накладений повна заборона експорту до Росії, окрім медикаментів, то росіяни одразу заявили тоді, мовляв, зерновому коридору кінець. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі погрози росіян щодо припинення роботи зернового коридору є серйозними? Ну, очевидно, що погрози як такі є серйозними, тому що і ми бачимо, що це така агонія Росії, тому що це паніка перед відчуттям контрнаступу, це паніка через те, що санкції посилюються, і знову ж таки це спроби знову ж таки зіграти на певних емоціях, те, що ми з вами говорили про ситуацію на нашому західному кордоні. Тому очевидно, що ці заяви вони будуть тільки наростати, і очевидно, що завдання щодо збереження експорту через українські порти Чорного моря, воно є надзвичайно важливим для не лише для регіону, глобально. І тому очевидно, що те, що робить Росія, це є проблема, і тому ми над цим працюємо. Працює уряд і всі фактично на всіх рівнях для того, щоб якось забезпечити роботу, якщо не зернового коридору, то принаймні якось в іншому форматі вивезення продукції з України морем, тому що це те, що потрібно людству. Хочу нагадати, що в нас ще до 1 липня потенціал експорту складає близько 10 мільйонів тонн зернових, і ми очікуємо, що потенціал експорту з 1 липня 2023 року по 30 червня 2024 року складатиме більше 40 мільйонів тонн зернових, тому очевидно, що цей обсяг можна ефективно транспортувати лише морем. Зрештою, проблема з Європейським Союзом, вона виникає, власне, як ви правильно сказали, через логістику. І тут в нас немає жодних сумнівів. Вчора на засіданні міністрів сільського господарства комісар ЄС від Польщі Януш Войцеховський, власне, про це говорив, що головна проблема – це російська агресія і те, що помінялися торгові шляхи, дуже різко помінялися торгові шляхи. Адже ми такий самий обсяг кукурузи, як і минулого року, 2022-го, експортували в ЄС в 2019 році, ті самі 14 мільйонів тонн, тільки вони йшли морем, а не йшли залізницею. І тому очевидно, що дуже різка зміна логістичних шляхів через війну, через агресію Російської Федерації є шоком для будь-якого ринку, не лише для Польщі, там для Румунії так само. Просто інша справа, що румуни реагують раціонально, Польща більш емоційно. Там. Пане Тарасе, а як розцінювати інформацію, яка доноситься до нас з Туреччини, про те, що Туреччина запроваджує мито, яке становитиме 130% на українське зерно замість нинішніх 0%? Так, доповідаю, тому що це рішення не стосується України, стосується взагалі імпортного мита, яке стягує Туреччина. Туреччина скасувала це мито, зменшила в межах своїх внутрішніх національних позицій, так само, як ми зменшували в 2022 році, повністю скасовували мито там, від березня до липня, потім відновлювали. Це приблизно, ну навіть не приблизно, це ідентичний інструмент. Інша справа, що, по-перше, що треба враховувати? По-перше, це рішення, очевидно, відголосок тих дискусій, які ми маємо з країнами-сусідами Європейського Союзу. Воно теж прийнято в контексті політичних виборів, які
і політичної кампанії, яка відбувається в Туреччині. Наскільки це довгострокове рішення, досить складно судити, тому що очевидно, що Туреччина є нетоімпортером пшениці, вони не виробляють її достатньо, інших зернових не виробляють достатньо для внутрішнього споживання. Плюс в Туреччині неймовірно висока продовольча інфляція, лише в березні вона становила 67% в річному еквіваленті. Тому очевидно, що Туреччина потребує пшениці з України, як завжди потребувала, і буде її купувати, яке б мито не стояло, тому що це будуть або урядові закупівлі, які відбуваються без мита. Урядові закупівлі маються на увазі турецьким урядом. Також статистично ми знаємо, що левова частка наших зернових експортувалася в Туреччину за так званим митним режимом ввезення з метою переробки, за якого не стягується мито. Тому, незважаючи на таку досить різке рішення, я думаю, вже як експерт, не як представник міністерства, що воно не буде застосовуватись довго, вже більше з точки зору моєї офіційної роботи, очевидно, ми бачимо, що левова частка товаропотоку з України до Туреччини не підпадатиме під дію цього мита. Дуже вам дякуємо. Тарас Качка, заступник міністра економіки України, був гостем нашого ефіру. А далі у нас...